Так. Доброго дня, проходьте. Це ось така от наша невеличка домашня школа. Це мої діти, щойно ми з ними займаємось тут. Да, викладаємо предмети, уроки, да? Читаємо, пишемо. Да. Уживання великої літери і лапки у власних назвах. Це в мене в 10 класі. Завдання. Вправо. Лікар повинен лічити людей, а вчитель повинен навчати дітей. І коли у нас так вийшло, що школа вже розбита була, ну, бачите, вирішив в себе вдома зробити, щоб діти приходили, займалися з ними, щоб вони між собою спілкувалися. І знаєте, як, ну, краще займатися з дітьми і їх бачити особисто, а не, як кажуть, на екрані. Пишеться з маленької літери. Странно, сізів би вже ще. Нобелівська премія. Більше всього боїмося солдат, тому що, не знаю, йдуть вони. Особливо з іншої сторони. Наших українських ми не боїмося, а от тих дуже боїмося, опасаємося. Коли тут були вони, ми ходили, обходили їх 10-ю дорогою. Я математику викладаю в 3-му, 4-му і в 5-му класі. Ну, в старших класах, ну, це для мене вже важкувато, да. Це треба спочатку самому пройти, знаєте, як курс, а потім дітям навчати. Ну, вже позабувалося вже, скільки років я школу як закінчив. Ось, бачите, сюди ось ми принесли підручники. Це... Ну, а як ви думаєте, які можуть бути емоції у вчителя? Коли приходиш, ще розбити усе. Ну, я ж пояснював, для того, щоб і діти між собою спілкувалися, щоб діти не забували ні букви, ні цифри. Пригадуємо, ну, позабували дітки, ну, а що, особливо молодші. Да, зошити дитячі, що залишилось. Зошити.